Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Будемо говорити зараз про другий тур місцевих виборів 2020 та про перші результати. Разом з нами кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері міського та регіонального розвитку, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надія Міхно. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, почнемо з того, якою була явка на другому турі виборів, скільки прийшло людей і, якщо вона була низькою, у чому причини такої досить такого показника. Так, доброго дня. Я всіх вітаю нарешті з завершенням. Вже майже повністю завершився процес місцевих виборів 2020. Залишилося лише дочекатись офіційних результатів. Зокрема, щодо явки, наразі ми маємо інформацію приблизно 25% явку. Побачимо остаточний результат, який надасть територіальна виборча комісія міська. Явка є дійсно рекордно низькою за всю історію виборів в незалежній Україні. Але в той же час ми розуміємо, що це очікувана низька явка, особливо після першого туру, коли ми бачили зниження явки до середнього там 30-31%, що зумовлено, безперечно зумовлено поширенням пандемії коронавірусної хвороби. Зокрема, присутні, ми неодноразово говорили, загальне національне розчарування, залучення у політичний процес серед виборців. Явка на другий тур завжди менше, ніж на перший. Ця тенденція зберігається. В той же час, напередодні другого туру місцевих виборів, ми говорили, що, в принципі, за таких умов, за збереження подібної тенденції, можливо, навіть не близько 20% явки. І за результатами других турів виборів в інших населених пунктах, які відбулися 15 листопада, ми бачимо, що явка була ще нижчою. Тобто всі вибори 22 листопада в тих населених пунктах, які пройшли вчора, вони продемонстрували навіть трошки більшу явку, ніж 15 листопада. І, зокрема, якщо показники будуть приблизно 25%, з урахуванням тих складних умов, пов'язаних з пандемією та рядом інших факторів, в принципі, це непоганий результат для Дніпра. Щодо того, яким чином розподілилися там голоси, так? Наразі вчора ми вже бачили презентовані результати екзит-полів. Зокрема, було презентовано результат екзит-полу, який був проведений Центром соціальних і маркетингових досліджень «Соціс» на замовлення Комітету виборців України. І всі вже бачили результати, за якими свідчить, що 78,75% отримав Борис Філатов, 18,25% отримав Загід Краснов і 3% виборців, які потрапили до кроку опитування, зазначили, що вони зіпсували бюлетень. Зокрема, на офіційному сайті компанії «Соціс» ви можете побачити всі абсолютно технічні характеристики дослідження, тобто було опитано більше 3000 виборців на 60 дільницях, які пропорційно відповідно районам в місті були відібрані. Ці результати, безперечно, вони є попередніми, оскільки це лише дані екзит-полу, але наразі, щойно близько години тому, голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів озвучив результати паралельного підрахунку голосів, які проводили представники комітету виборців, зокрема. Наразі ми маємо вже опрацьованих 99% бюлетенів і триває процес передачі, вже складення протоколів і передачі з районних в міську територіальну виборчу комісію. За результатами паралельного підрахунку голосів ця тенденція зберігається. 78% отримує Борис Філатов і, відповідно, другу позицію з подібним розривом отримує Загід Краснов. Тобто наразі ми, безперечно, це не остаточні результати. Ми маємо очікувати офіційних результатів, але дані екзит-полу, дані паралельного підрахунку, в принципі, вони знаходяться навіть не в межах статистичної похибки. Автори дослідження зазначали близько 2,7, навіть менше. Розумію, що ми зараз говоримо саме за Дніпро, а що відомо за Нікополь? Можливо, є якісь вже теж відомості? Щодо Нікополя, також активно стежили за процесом виборчого волевиявлення представники Комітету виборців України. Там більш проблемні питання виникали у Нікополі. На ряду дільниць буде відбуватися і перерахунок голосів. І наразі, за свідченням Комітету виборців України, міська виборча комісія Нікополя взяла перерву, тобто наразі триває. Тобто вони зробили перерву в роботі, і наразі процес оприлюднення результатів буде трошки пізніше. Були зафіксовані порушення і в Нікополі, і в Дніпрі. Домінуюча частина порушень була пов'язана зі спробами фотографування бюлетенів. Відповідно, пропускається факт продажу підкупу виборців. На всі зафіксовані випадки було викликані представники правоохоронних органів і в Нікополі, і в Дніпрі. В Дніпрі ця частина, загалом така велика кількість цих кейсів була значно більшою, ніж
на першому турі голосування. І наразі триває, безпосередньо вже правоохоронні органи займаються вирішенням даного питання. Остаточних результатів також Нікопольська міська виборча комісія також вона ще не оприлюднила. За результатами там також паралельно підрахунку голосів у Нікополі лідирує представник не партії «Слуга народу». Були такі відомості, що у Нікополі проходить екзит-пол, який не є ніяк не зафіксований, не є законним. Це було правопорушення, все залишилось у нормах закону, це не була ніяка агітація? Якщо проводилося якесь соціологічне дослідження, в принципі, якщо воно проводилося за межами виборчої дільниці, опитування назване екзит-полом, воно не порушує виборче законодавство. Там питання щодо того, яким чином воно було оприлюднено, і що за компанія проводила дане дослідження, наскільки можна довіряти результатам подібних моніторингів. Якщо не порушувався виборчий кодекс, виборче законодавство, не були спроби потрапити до виборчої дільниці, то це не буде порушення, якщо немає, також не було зафіксовано брендової символіки одного з кандидатів. В Нікополі комітет виборців України також зафіксував певні ексцеси, які були цієї ночі відбувалися, свідчення щодо там певних конфліктних моментів між представниками двох кандидатів на посаду міського голови, але завершилося без кримінальних порушень. Як взагалі проходив цього разу виборчий процес? Ми говоримо про те, що були зафіксовані порушення. Чи порушувався закон, правоохоронці фіксували порушення за день до виборів, у день тиші, під час процесу голосування та вже під час роботи виборчих комісій? Щодо порушень, які стосувалися, наприклад, дня тиші, за даними громадянської мережі опори, яка моніториться даний процес також, вони зазначали, що так, дійсно, у Дніпрі були факти порушення дня тиші, зокрема, та сама тенденція, яка спостерігалася у першому турі, це прихована агітація, яка чітко відкликається на основні домінуючі асоціації з певним кандидатом, тобто ці плакати, борди, вони були розміщені по місту, тобто такі досить стандартні порушення, такі самі, як в першому турі, були зафіксовані, дійсно. Щодо порушень в день виборів, домінуюче, ще раз наголошу, було порушення спроб фотографування бюлетені, зокрема, виявлення свідок підкупу виборців. Велику роль зіграли представники Національної поліції, вони дійсно досить швидко реагували на всі заклики щодо порушення, виїжджали не усіма випадками, тобто вони забезпечили процес більш-менш прозорого волевиявлення, оскільки намагалися попередити наступні подібні свідкові порушення. Порушення продажу голосів, але зазначається, що після вже обіднього часу було ще більша кількість моментів фотографування бюлетенів, що правоохоронні органи навіть не встигали вилучати бюлетені. Тобто вони потрапляли до виборчої урни і відповідно вони знаходилися на підрахунку. Тобто певна кількість була вилучена, зокрема, вони встигали вилучити бюлетені. І тут виникає запитання щодо того, яким чином кожен окремий кейс порушення виборчого законодавства буде розглянути, тому що ми знаємо, що і продаж голосу, і підкуп виборця карається і адміністративною, і кримінальною відповідальністю впритул до позбавлення волі до 2 років. Відповідно, кожен окремий кейс розглядається, оскільки зазначалось неодноразово, що є певним ризиковим моментом, коли було вилучення ряду видів кримінальної відповідальності перед стартом виборчої кампанії, наприклад, за продаж голосів, за передачу бюлетеня там третім особам залишилася відповідальність, але за фіксацію там фотографування без поширення надалі відсутня відповідальність. Тому кожен окремий випадок буде правоохоронним органом розглянути, тому що, звісно, деякі виборці зазначають, що вони фотографували бюлетені на пам'ять, щоб зберегти пам'ять про виборчий процес. Але в той же час, оскільки це було досить там системно, відбувалося за певною схемою, то це також викликає запитання. Але правоохоронні органи, вони працюють в цьому випадку. Нам варто ще почекати, яким чином це завершиться. Тобто вони дійсно попереджували тотальне в порушення фальсифікації щодо продажу голосів. В той же час необхідно подивитися, яким чином закінчиться вже щодо порушення справ, чи будуть дійти до кримінальної відповідальності і наскільки будуть покарані, зокрема, ініціатори
Тому що ми бачимо, що ця виборча кампанія, вона продемонструвала такий камбек до технологій 90-х років підкупу виборців, але за умови медіатизації сучасного світу вже підкуп виборців відбувається через створення певних груп в соціальних мережах. Ми бачили цю інформацію там в телеграм-каналах, коли створюється група великої, де декілька десятків тисяч осіб погоджувалися залучитися до процесу продажу власного голосу. Це досить загрозлива тенденція, тому що тут упор робився на досить скрутній економічне становище певних соціальних категорій, так? Тобто, а для яких ці суми, які озвучилися, 1500 гривень, є досить вагомими, оскільки зараз наразі ми бачимо там і певний вплив і коронакризи, економічної кризи, і велика кількість безробіття зростає. І тому користування цими певними мотивами, так, це і відсутність політичної свідомості громадян, безперечно. В той же час неможливо їх 100% звинувачувати в тому, що вони долучилися до цього процесу. І також тут ж окремим питанням є необізнаність громадян щодо того, що це порушення карається навіть кримінальною відповідальністю. В цьому є велика прогалина загалом центральної влади, центральної виборчої комісії, яка досить неактивно ще на початку виборчої кампанії вела медійну політику щодо роз'яснення відповідальності за порушення виборчого кодексу та, зокрема, інших питань. Ну і з приводу підрахунку вже голосів, чи були у цей момент якісь порушення зафіксовані, як взагалі пройшов процес підрахунку? Наразі в інформації щодо грубих порушень під час підрахунку голосів не поступало. Тобто ми маємо розуміти, що другий тур вже виборів на посаду міського голови, він набагато простішим, ніж перший тур. І тому підрахунок голосів, по-перше, він може бути здійснений в більш короткий проміжок часу, оскільки простий бюлетень, лише два прізвища, та процедура голосування, плюс низька явка, вона також спрощує процес для членів дільнично-виборчих комісій, тому це не зайняло велику кількість часу підрахунок бюлетенів. Далі дільничні виборчі комісії складали протоколи і надають до районних виборчих комісій, де вони перевіряють цю математичну частину і відповідність цифр. І далі ці протоколи надаються до територіальної міської виборчої комісії. Тобто цей процес набагато простіший, ніж в першому турі. Тому я гадаю, що мабуть, вже до кінця сьогоднішнього дня, ну, максимум завтра вранці ми побачимо офіційні результати, якщо не відбудеться проблемних моментів в ході роботи територіальної міської виборчої комісії, оскільки після голосування першого туру була інформація щодо певних проблемних моментів в організації роботи самої міської виборчої комісії, були конфліктні ситуації і відсутність певно там ефективної комунікації між самими членами та керівництвом територіальної міської виборчої комісії. Якщо в даному випадку вони спрацюють злагоджено, то зовсім скоро ми отримаємо повністю офіційні результати. Паралельний підрахунок проводиться відповідно штабами кандидатів і моніторинговими організаціями, зокрема, як я зазначила, Комітетом виборців України, які сьогодні вже озвучили свій паралельний підрахунок голосів. Що ж, вдячна вам за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Сьогодні з нами була кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері міського та регіонального розвитку, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надія Міхно. Говорили з нею про перші результати місцевих виборів 2020, другий тур прийшов. Що ж, будемо чекати вже офіційних результатів, як сказала Надія, нам чекати їх або сьогодні, або завтра вранці. Ну і з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте! Кайте.